Услід за високою посадою нагорода чемпіонату континенту. Новоспечений віце-президент Федерації дзюдо України і очільник подібної регіональної Дніпропетровської області Михайло Кошляк став бронзовим призером чемпіонату Європи з дзюдо серед ветеранів. Змагання кофінішували у столиці Хорватії – Загребі. Його медаль увійшла до колекції збірної Дніпропетровської області, яка загалом увібрала в себе 9 нагород – 4 золоті і 5 бронзових. Михайло Анатолійович з причини невідкладних справ вдома першим з усіх збірників повернувся на батьківщину і був певною мірою здивований несподіваною, втім теплою зустрічю в аеропорту рідного міста, де стисло поділився підсумками власного виступу, яким попри першу у власній кар'єрі медаль з міжнародних ветеранських стартів, він, будучи максималістом, залишився не зовсім задоволений. Завжди задоволен, коли є програш. Будемо старатися. Що стосується чемпіонату Європи серед ветеранів у Загребі, то його змагання стали другим стартом для Михайла Кошляка у ветеранському дзюдо після подібного квітневого турніру українського масштабу, де він завоював срібну нагороду на татамі спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста. У дебютній сутичці у Хорватії він спочатку почергово здолав опір Майкла Розберга з Німеччини і француза Марка Ваннелвардіне. На жаль, за крок до фіналу дніпровець поступився Мухтару Муртазалієву з Молдови. Зрештою, знайшов у собі силу волі і в поєдинку за бронзову нагороду не залишив ніяких шансів італійцю Марко Зуніно. Таким чином, окрім того, що він наразі єдиний на вітчизняних теренах керівник регіональної федерації дзюдо, який не тільки виходить на татамі, але й завойовує нагороди для своєї країни, що є яскравим прикладом для молодого покоління спортсменів і прекрасний стимул для колишніх професійних атлетів. Зрештою, змагання у Загребі – то вже історія. Попереду підготовка до наступних турнірів, найближчий з яких – чемпіонат світу серед ветеранів, що відбудеться наприкінці вересня, на початку жовтня місяця поточного року в італійському місті Олбія. Втім, нині, окрім тренувань, він сповнений бажання вже у якості віце-президента Федерації дзюдо України ділитися гарними напрацюваннями Дніпропетровської обласної і втілювати їх у життя вже на рівні держави. Ми хочемо перенести шаблон Дніпропетровського регіону на всю Україну, щоб були такі ж результати. Такая же работа на территории всей Украины. Там посмотрим.